У спалахах фотокамер люди у камуфляжі із орденами. Це незвичайна фотосесія. Після фронту захисники України змогли повернутися до нормального життя і не полишили роботу. Центр допомоги учасникам АТО започаткував проєкт, який має наочно показати, заради кого наші земляки йдуть на війну. Фотоальманах за участю ветеранів АТО видається у рамках проєкту «Заради них». Там світлини наших бійців із батьками, дітьми, ветеранами Другої світової, а також зворушливий розділ з фотографіями рідних бійців, що не повернулися. Це не просто фотопроект, це історії ребят. Тобто, якщо подивитися на кожне фото, тут є коротко о кожному учаснику АТО, хто він, чому він в цьому проєкті, що це якісь ізюминки цікаві із його життя. Олександр демобілізувався у 15-му році після поранення у пісках, повернувся до роботи. Працює шахтарем у Павлограді. На професійній фотосесії він вперше. Чоловік переконує, реабілітацію після війни треба проходити спільно з сім'єю. У його випадку допомогла греко-католицька церква. Пережити цілий рік без мужа, а потім він приходить, і його психічне стан вже не таке, як було раніше. Ну і вони це все якось намагаються згладити, настроїти, як співіснувати в сім'ї після того, як один чоловік побував, бачив те, що... Прекрасно, розумієте, нормальному чоловіку тяжеловато буде. Фотографи запевняють, працювати з ветеранами нескладно. Тим паче, що досвід роботи з альманахом залишився ще з минулого року. З ребятами, з якими ми зустрічаємося в рамках цього проєкту, працювати дуже легко, тому що люди відкриті, люди свободні. Люди бачили таке, що при фотоапараті вони зовсім не стесняються. І слава Богу. Альманах надсилатимуть до центрів допомоги учасникам АТО, а також ветеранських організацій. Наразі надруковано близько 300 примірників. Андрій Нікольський, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.